що, на жаль, Україна зараз знаходиться в ситуації, яка не можна назвати win-win situation. Тобто немає сценарію, який був би гарним. З однієї сторони, ми маємо уряд на чолі з прем'єр-міністром, який втратив довіру не тільки серед політичних еліт, а й серед суспільства. І ми вимушені це визнати. А з іншої сторони, дострокові парламентські вибори також не є ситуація, яка призведе до перемоги України. Тому на моє особисте переконання, я вважаю, що найкращим цим варіантом, який може чекати Україна, це є визнання теперішнім очільником уряду, що окей, я втратив суспільство, якщо в мене немає вотуму довіри, бо, на жаль, в Україні немає інституту вотуму довіри, хоча в інших країнах, коли очільник уряду або прем'єр-міністр не отримує вотуму довіру, для нього це сигнал, що, можливо, щось не так і пора в відставку. І коаліція збирається і призначає технічний уряд, який займається дійсно реформуванням країни. Це найкращий варіант, враховуючи всі ті зовнішні виклики і внутрішні виклики, які має наразі Україна. Я хочу вам напомнити, год назад ви... Год назад ви і этот состав правительства називали технічним. І ніяк інакше. Так. Более того, освещивались от квот в правительстве. Министров от блока Петра Порошенко. 10 и 16. О, это любимая песня Народного фронта началась. Это правительство блока Петра Порошенко, если так говорю. Вас не устраивает. Вы плохих министров там отбирали? Это вашей коалиции. Я дуже хочу, чтобы вы зрозуміли декілька речей. Перше, я розумію, що є уряд України, а не уряд там, блоку Петра Порошенка чи блоку Народного фронту так, і так далі. Але я хочу звернути вашу увагу на статтю 41 закону про Кабінет міністрів України, який чітко передбачає, що прем'єр-міністр України несе відповідальність за діяльність уряду.